Обмеження щодо боржників по сплаті аліментів стали ще жорсткішими. Буде створено базу даних недобросовісних батьків, які позбавлені права керувати транспортом через борг. Вони також не зможуть виїхати за кордон. Запрацював автоматизований обмін даними з прикордонною службою щодо обмеження права виїзду за кордон боржників, які ухиляються від сплати аліментів. Із майже 14 тисяч дітей в 3,5 тисячах випадків батьки боргують аліменти за півроку, майже 3 тисячах – понад рік. В залежності від суми боргу батьки повинні сплатити й штрафні санкції. Всі кошти будуть перераховані на рахунок дітей. Разі наявності заборгованості понад один рік до боржників застосовуються штрафні санкції у розмірі 20%. При наявності заборгованості понад 2 роки штраф складає 30%. Відповідно, при наявності заборгованості понад 3 роки штрафні санкції складають 50%. Загалом ДВС Закарпаття із боржників, а це не лише по аліментах, стягнуто понад 159 мільйонів гривень, з яких до державної казни надійшло майже 8 мільйонів. Також державні виконавці передали до СЕТАМ на реалізацію арештоване майно на 117 мільйонів. Протягом зазначеного періоду реалізовано арештованого майна на суму 26 мільйонів 715 гривень. Крім цього, в Закарпатті працює кілька масштабних підприємств, які ухиляються сплачувати робітникам заробітну плату. Тільки за поточний рік від таких установ ДВС стягнула на користь працівників 1,5 мільйона гривень.